Будинок на Проскурівській, 16. Контейнерний майданчик, де розміщені два сміттєві баки, знаходяться під вікнами квартири першого поверху під'їзду номер 4. Саме у ній проживає Валентина Черкасова. Жінка розповідає, у помешканні не відчиняє вікна через неприємний запах. Мусорні баки не повинні стояти відкритими цілий день. І ці мусорні баки повинні виставляти з-під нашого дому за час до того, як приїде машина за мусором від спецкомунстранса. Потім, коли машина уїхала, можна закрити, ви бачите, тут в нас є загорожа, закривати, щоб ніхто не носив ці баки мусор. Мешканці будинку користуються сміттєпроводом, проте начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип каже, спеціалізований транспорт комунального підприємства «Спецкомунтранс» не може під'їхати до кожного під'їзду, щоб забрати сміття зі сміттєзбірників. Центральна частина перегорожена для заїзду автомобільного транспорту. Тому двірник, який обслуговує цей будинок, він вручну маленькими ящиками виносить сміття з першого, з другого під'їзду, з третього, з-під сміттєкамери, да, виносить і скидає от в ці контейнери. В один час машина не приїжджає, так що тут чотири камери. Мені треба хоча б годину, щоб їх вивезти з трьох камер мусор. Головний інженер комунального підприємства «Спецкомунтранс» Юрій Мисливченко каже, контейнерний майданчик вони обслуговують 5 разів на тиждень. Викидати сміття у баки можуть мешканці будинку на Проскурівській, 16 і прилеглі торгові точки. Ми його забираємо понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця і субота. Там двійний вивіз сміття, тобто забирається вночі і забирається на протязі дня. Другий вивіз, як правило, у нас буває збій по тому, таки за того, що велика кількість автомобілів стоїть поруч, от, і не дає можливості заїзду нам для другого вибору сміття. Підпорядкування цього майданчика – це УМК «Центральний», так називаємо, першого ЖЕКу. Ну, тобто від нас залежить тільки забір, подача автомобіля, вивіз. Заступник директора управляючої муніципальної компанії «Центральна» Хмельницької міської ради Раїса Бондар каже, контейнерний майданчик не знаходиться у їхньому підпорядкуванні. Контейнери встановлені не на прибудинковій території, і управляюча муніципальна компанія «Центральна» не здійснює не прибирання території, де встановлений контейнер. Тетяна Цип каже, іншого місця для встановлення контейнерного майданчика у даному кварталі житлової забудови, яка б відповідала санітарним нормам, немає. Якщо ми їх заберемо, то ми автоматично маємо закрити сміттєкамери у будинку, і люди мають носити це сміття на Соборну 42. Таке рішення реалізують, якщо на це погодяться мешканці будинку. Ірина Хижа, Олександр Голішевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.